прямому ефірі новини ЮА Одеса. Для вас продовжують працювати наші кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Сьогодні у випуску. Голова Укртрансбезпеки Михайло Наняк пообіцяв провести чистку кадрів в управлінні Одеської області через стрілянину, що сталася на пропускному пункті «Дачне» на трасі Одеса-Київ. Лефортовський суд Москви подовжив арешт 12 українським морякам до 24 липня. В Одесі з'явилася алея життя з 18 яблунь, які висадили на знак подяки донорам. Це є найвища цінність, найвищий прояв людяності, коли людина ще за життя дає згоду на те, щоб після смерті її органи комусь врятували життя. Відтепер на пункті габаритно-вагового контролю, окрім патрульних, чергуватимуть озброєні спецпризначенці Нацполіції. Про це заявив голова Укртрансбезпеки Михайло Наняк під час візиту до Одеси. Він зазначив, що має намір провести чистку кадрів в управлінні Укртрансбезпеки в Одеській області, адже має недовіру до їх роботи. Також буде обмежено доступ представників громадських організацій до пунктів перевірки габаритно-вагового контролю. Ми домовились з керівництвом Нацполіції. Від сьогоднішнього дня на постах габаритно-вагового контролю будуть стояти спецпризначенці Національної поліції. Тобто люди з автоматичною вогнепальною зброєю будуть працювати працівники Укртрансбезпеки і Національної поліції. Ніякої громадськості. Громадськість як хоче познімати, подивитися, будь ласка, далі спостерігайте, щоб громадськість там дивилася в руки інспекторам, заходила в транспортні засоби спеціальні Укртрансбезпеки чи Національної поліції, чи відповідні приміщення. Цього не буде. Нагадаємо, трьох чоловіків доправили до першої міської лікарні Одеси після нападу біля поліцейського поста «Дачне» на трасі Одеса-Київ. Минулої ночі представники громадської організації стежили, як інспектори зважують автівки на пункті вагового контролю. Тоді і стався напад. І з чим пов'язують ці події керівництво Укртрансбезпеки та чи затримали когось – дивіться далі. Так виглядало місце інциденту на трасі Одеса-Київ сьогодні вранці. Це обстріляні автівки на пункті вагового контролю Укртрансбезпеки, де вчора вночі нападники атакували співробітників Укртрансбезпеки та представників громадських організацій. Свої припущення щодо цієї сутички висловив представник громадської організації «Україна – це ми» Віталій Голодок. Він прибув на місце інциденту одразу після нападу. Вони чітко знали, на якому транспорті приїхала трансінспекція, тому що розбили повністю побили транспорт, на якому вони приїхали. Вони знали, хто із общественних діятелів київських знаходився, де розположення. Тобто вони, в принципі, спокійно переміщались, вони спокійно розуміли дислокаційні точки. Тобто все вийшли, били транспорт, тільки той, який принадлежить трансінспекції, били транспорт, який принадлежить общественним діятелям із Києва. Керівник управління Укртрансбезпеки в Одеській області Сергій Талалай пов'язує напад на посту «Дачне» з професійною діяльністю співробітників відомства. Я не пов'язуюся з тим події, що я працюю тут 4 місяці. За 4 місяці постійно ми наводимо лад на перевезенні габаритно-вагових комплексів, де не допускаємо перегрузів, комусь це заважає. Завдяки активістам збережений габаритно-ваговий комплекс не постраждав. Постраждав один автомобіль нашого інспектора, розбитий вщент. Ну і активісти закрили собою інспекторів від тих людей, які нападали на габаритно-ваговий комплекс. Трьох людей, які отримали поранення внаслідок стрілянини на посту «Дачне», доставили до міської клінічної лікарні номер 1. Наразі тут залишається один з учасників інциденту. Від коментарів він відмовився. Ще одного пораненого перевели до обласної лікарні, третій – на амбулаторному лікуванні. Вчора нам доставлено троє постраждалих з травмами. Вони всі осмотрені консиліумом врачей-хірургів, нейрохірургів, травматологів. Пацієнт доставлений скорою медичною допомогою з місця происшествия в тяжкому стані. Обстоятельства травми він не поясняє, відмовляється відповідати на питання, тому у нього тяжка черепно-мозгова травма відкрита, ушиб головного мозга, субдуральне кровоизлияние, субарахноїдальне кровоизлияние, перелом костей носа. Він отримує лікування, стан у нього стабільний.
Поліція розпочала кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 «Хуліганство». В рамках розпочатого кримінального провадження проводяться невідкладні слідчі дії. Крім того, буде дана оцінка діям патрульних поліцейських, які несли службу поряд з місцем події. Чи затримали когось з учасників конфлікту, невідомо. Радник начальника Нацполіції в Одеській області Руслан Форостяк повідомив, що це таємниця слідства. Олена Логінова, Олена Халілова, Сергій Козачинський, Борис Мисливцев, В'ячеслав Попелюх, ЮА Одеса. Одна дитина залишається на стаціонарному лікуванні у центральній районній лікарні Біляївки через розпилення газового балончику у школі села Маяки. Про це повідомила заступник начальника департаменту охорони здоров'я Одеської облдержадміністрації Оксана Рукунець-Сорочан. Стерилізовано 36 дітей, із них всі оглянуті та відпущені додому. Лише одна дитина залишається під наглядом лікарів. Загальний стан її оцінений як легкою, це просто перестраховка лікарів. Я думаю, що до кінця сьогоднішнього дня вона також виписана додому. Нагадаємо, вчора, 16 квітня, 37 учнів загальноосвітньої школи села Маяки Біляївського району було госпіталізовано до місцевої лікарні із діагнозом опік дихальних шляхів. Частину привезли трьома швидкими, інших привели вчителі. За словами директора школи Андрія Половського, газовий балончик у навчальний заклад приніс учень 9 класу, а товариш розпилив його під час перерви у класі. Наразі в інциденті розбирається поліція. Винному розпилюванню балончика загрожує адміністративна відповідальність. У будинку офіцерів обговорили стратегію розвитку військово-морських сил України до 2035 року. Питання розглядали представники ВМС України та Сполучених Штатів Америки. Мова йшла про проєкт програми «Військовий моряк-2035. Професіоналізм і компетентність». Він передбачає вдосконалення та модернізацію системи управління персоналом для підготовки військовослужбовців Національного флоту. Один із пріоритетів, який визначений для реалізації цієї стратегії, це один із основних пріоритетів. І ми запропонували своє бачення щодо розвитку. Це три питання. Це гнучка кадрова система провадження кадрового менеджменту військово-морських силах. Це поєднана підготовка поєднана з управлінням кар'єрою. І наступне – це підняття престижу військової служби. Для того, щоб ми могли утримувати, набирати більш якісно і утримувати на військовій службі, щоб люди набирали свого досвіду і становились професійними. Ми надали свою оцінку цій програмі. Коли я її прочитав, вона, як на мене, здалася дуже і дуже знайомою. Я дуже вражений цією програмою. Ми допомагаємо з процесами рекрутингу. Ми чекаємо продовження командної роботи українського військового складу, який відповідає за рекрутинг. Ми дуже вражені, які знання та навички вони мають. 24 військовополонені українські моряки лишатимуться під вартою до 24 липня. Таке рішення ухвалили у Лефортовському суді Москви. Необхідність продовження арешту прокурори пояснили тим, що потрібно отримати результати експертиз. До суду зранку прибули рідні моряків. Подробиці далі в сюжеті. Це український мічман Андрій Шевченко. Вітає свою дружину. Її день народження завтра. Андрій ще принаймні 3 місяці пробуде за ґратами. Такі рішення в Лефортовському райсуді Москви виносять сьогодні українським морякам. У коридорах суду їх всі зустрічають оплесками. На засідання приїхали рідні, тож декому вдається ненадовго обійняти своїх синів та чоловіків. 24 військовополонених ділять на четвірки. Рішення про подовження їм запобіжного заходу одразу у 3 залах засідань розглядають у Лефортовському районному суді Москви. У 2 зміни. Ось що хлопці говорять до початку засідання. Ви можете говорити? Питання не можуть говорити, а вам можна? Все буде в Україні. Вже на засіданні ще раз наголошують, вони військовополонені. Уважаемый суд, согласно статьи 17 Женевской конвенции о отношении к военным пленным, военный пленный может назвать себе имя, фамилию, отчество, воинское звание, дату, месяц своего рождения и личный номер. Место своего рождения указывать не будет.
Адвокат Ілля Новіков говорить, те, що морякам продовжать запобіжний захід, несподіванкою не було. Захист скористався цим засіданням, щоб закріпити свою позицію стосовно того, що всі ці люди військовополонені. Ця позиція принципова. Вона базується як на індивідуальній думці кожного з українських моряків, так і на позиції держави України. Підтримати бранців приїхала й український омбудсмен Людмила Денісова і архієпископ Сімферопольський та Кримський Климент. Моряків благословляє просто в залі суду. Прийміть благословення від нашої православної церкви України, наступаючою Пасхою, наші молитви, тільки повернувся з Єрусалиму. Там через наших адвокатів Миколу Полозова я написав вітання вам до Пасхи. Хай Господь вас благословляє. Термін попереднього розслідування продовжили до 25 серпня, тому слідство і клопотало про продовження запобіжного заходу. Нагадаємо, 25 листопада минулого року російські військові біля берегів обстріляли та захопили українські катери «Бердянський», «Нікополь», а також буксир «Яникапу». Вони прямували з Одеси до Маріуполя через Керченську протоку. 24 українські моряки були заарештовані. Їх обвинувачують у незаконному перетині кордону. Усі моряки визнали себе військовополоненими. В Одесі з'явилася алея життя. 18 яблунь висадили на знак подяки донорам, тим, хто став ними за життя, і тим, хто дав згоду на пересадку своїх органів після смерті. Раніше такі алеї висадили в Києві та Миколаєві. Це Маргарита Волощук. Коли дівчинці було 11 місяців, їй поставили діагноз – мієлобластний лейкоз. Тоді її сестра Анастасія стала донором кісткового мозку. Зараз Марго 8 років. Вона закінчує другий клас. Рисую, граю в ігрушки, гуляю на вулиці, граю в м'яч, катаюсь на велосипеді. Коли їй було 11 місяців, вона... В неї знайшли онкозахворювання, і я жила з бабусею у селі декілька місяців. Потім мене моя тьотя привезла до них, до мами і моєї сестри Марго. І з ними ми перебували у лікарні. Сьогодні дівчатка прийшли взяти участь у висадці алеї життя. На території Михайлівського скверу висадили 18 яблунь на честь донорів, які врятували життя інших людей. До врятованих та їхніх сімей долучились школярі трьох одеських шкіл. Ініціатором заходу виступив Національний рух за трансплантацію разом з благодійним фондом «Бджілка». Щоб пацієнти, які після трансплантації, які живуть з пересадженими органами, щоб вони могли прийти і висадити дерево на честь донора, завдяки якому вони є живі, завдяки людям, які по всьому світу жертвують після смерті свої органи, заповідають для спасіння інших людей. І це є найвища цінність, найвищий прояв людяності, коли людина ще за життя дає згоду на те, щоб після смерті її органи комусь врятували життя. Як вже сказав наш друг із Києва, що 5 тисяч людей кожен рік, їм необхідна операція по пересадці органів. Є вже законодавча база по цьому питанню. Ми хочемо привлечь увагу к этому, що насправді бути донором органів – це не страшно. Бути донором костного мозку – це дуже. Очень даже просто. Надія Глушкова, Андрій Козюра, ЮА Одеса. 20 квітня на 6-му кілометрі Овідіопольської дороги в Одесі в шостий раз відбудеться фестиваль «Одеса Драйв Кемп». Про це на прес-конференції розповіли заступник начальника управління з фізичної культури та спорту Одеської міської ради Олексій Мурін та голова громадської організації Асоціації автоклубів Одеси Марат Мірчун. У змаганнях візьмуть участь 30 автогонщиків та 50 мотоциклістів з Одеси, Києва, Чорноморська та Миколаєва. Глядачі зможуть побачити кільцеві гонки та покататися по трасі з інструктором. Вхід буде безкоштовним. Мероприятие поддерживается нашим управлением физической культуры и спорта. Мы оказываем организационную поддержку организаторам. Почему мы это делаем? Мероприятие прежде всего направлено на организацию альтернативных форм досуга, привлечение любителей автомобильного, автоспорта, мотоспорта к каким-то организованным, цивилизованным формам проведения там, своих соревнований и собраний, слетов, так сказать. Вот буквально на выходных у нас город в очередной раз неприятно потрясла
очередная, скажем так, ну, в кавычках, трагедия, когда машина на Николаевской дороге у нас улетела, хорошая, спортивная, да, разбилась. Очень надеемся на то, что будет хорошая погода и что придет большое количество людей, чтобы эту субкультуру нести в общественность, в массы, в народ, и чтобы люди меньше, так сказать, исполняли на дорогах общего пользования, меньше, соответственно, происходило каких-то там трагических случаев, да, в нашем любимом городе, и больше привыкали к тому, что можно приехать на такие мероприятия, как мы проводим, и другие ребята проводят, там провести, так сказать, время активно. Наразі це всі новини. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. Завтра вранці чекайте на мою колегу Ольгу Мартинюк, яка познайомить вас із останніми новинами. Стежте за нами також за допомогою наших сторінок на Фейсбуці, в Інстаграмі, на Ютуб та на нашому сайті. Посилання на них ви бачите на своїх екранах. Дякую, що дивилися наші новини і гарного вам вечора.